На 9 каналі місцеві новини. Мене звати Оля Василець. Вітаю вас. Дякую, що долучилися. І далі актуальна інформація в Україні та на Дніпропетровщині на цю годину. Кабінет міністрів погодив відновлення роботи 66 пунктів пропуску на кордоні з Європейським Союзом та Молдовою. Про необхідність зробити це доповів на засіданні уряду 20 травня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Реалізація проєкту відновить повноцінний прикордонний рух на кордоні з Польщею, Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Молдовою, сказав Аваков. Рух через кордон там відновлять після оприлюднення рішення уряду. Я нагадаю, з початку епідемії коронавірусу Україна обмежила роботу пунктів пропуску на державному кордоні, у результаті залишивши робочими тільки 20 КПП. При цьому перетнути їх можна було тільки на автомобілі. Пізніше в рамках ослаблення карантину відкрили пункт Шегині на кордоні з Польщею і дозволили піший перехід. Окупанти поранили двох українських бійців, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Російські найманці 20 травня 18 разів порушили режим припинення вогню. Відкривали вогонь біля Павлополя, Пісків, Кам'янки, Старогнатівки та Богданівки. Окрім того, по околицях Красногорівки бойовики випустили 20 мін 120-го калібру. Біля Мар'янки противник використовував снайперську зброю. За даними розвідки, 20 травня українські військовослужбовці знищили одного російського окупанта. Більше 19,5 тисяч українців інфіковані COVID-19. Близько третини одужали, 579 пацієнтів померли. Такі дані публікує уряд 21 травня. Цього ранку троє міністрів вилетіли з робочим візитом до Чернівецької області. Там найбільша захворюваність в Україні. Зараз у державі 249 важкохворих із коронавірусом. Усі вони перебувають на апаратах штучної вентиляції легень. Серед них одна дитина і 22 медики. За минулу добу захворіло 476 осіб, з них 29 дітей та 76 медпрацівників. Було госпіталізовано 115 осіб. Зафіксовано 15 летальних випадків. При цьому одужало 272 особи. Останньої доби коронавірус діагностували і в 7 мешканців Дніпропетровщини, 5 з Дніпра, 2 з Кривого Рогу. Одужали за 24 години 5 пацієнтів, летальних випадків цієї доби не було. Загалом в області COVID-19 підтвердили у 856 людей, з них 121 хворий одужав, 13 забрала недуга. У місті Дніпро станом на 21 травня інфікованих 354 людини. Вже одужали 112 пацієнтів і саме в 21-й лікарні отримують результати всього обстеження 16 пацієнтів. На сьогодні продовжують знаходитися на апаратах штучної вентиляції легень 4 пацієнти. Інформація про поширення коронавірусу актуальна на момент ефіру, утім епідемічна ситуація швидко змінюється. Нові дані шукайте на офіційних сайтах МОЗ, Кабміну, обласних та місцевих органів влади. Міністерство освіти і науки України ухвалило рішення про терміни проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання у 2020 році. Відтак, основна сесія ЗНО розпочнеться 25 червня тестуванням з математики і завершиться 17 липня з хімії. Іспит з української мови і літератури відбудеться 30 червня, з фізики – 2 липня, з іспанської, німецької, французької мов – 6 липня, з англійської мови – 7. З історії України – 9 липня, з біології – 13, з географії – 15 липня. Запрошення перепустки із зазначеним часом і місцем проведення тестування оприлюднять до 4 червня на офіційних сторінках Українського центру оцінювання якості освіти. Інформацію про результати обіцяють викласти там же до 29 липня. Додаткова сесія ЗНО запланована на 23 липня, 11 серпня, а результати будуть розміщені до 14 серпня. Якщо, звісно, епідситуація не внесе чергові зміни у наше життя.
Мінус 340 мільйонів. Бюджет Дніпра зазнав збитків через пандемію коронавірусу. Лише за два місяці карантину міська рада недоотримала 120 мільйонів гривень. У травні ця сума за попередніми підрахунками збільшиться до 340, з них 40 мільйонів тільки по Дніпроводоканалу. Причиною недоїмок можновладці називають карантин, який зупинив роботу місцевому бізнесу і залишив платників податків без грошей. А ще поступки міської ради приватним підприємцям першої та другої груп, а саме зменшення ставки єдиного податку до кінця пандемії. Закривати дірку в бюджеті планують кредитами. Міська рада бере участь у європейській програмі фінансової підтримки містам, що опинилися у кризі. Банк «Реконструкція та розвиток» готовий надати Дніпру пільговий кредит на 2 роки. Перший транш – на початку осені. Нам предлагають ставку в районі 5,75% годовых. Там есть еще понижающие всевозможные коэффициенты. Это все будет зависеть от кредитного рейтинга Днепра, от кредитного рейтинга страны в целом. Мы говорим на сегодняшний день о 20 миллионов кредитной линии. Сколько мы ее выберем, будет нам показывать ситуация. Мы можем выбрать там 5 миллионов, 3 миллиона в зависимости от ситуации. Может и 10, и 15 быть выбрано. 21 травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Свято заснували у Чернівцях 2006 року. Тоді студенти і деякі викладачі університету імені Федьковича змовилися і прийшли на заняття у вишиванках. Ідею підхопили і в Україні, а згодом долучилася ще й діаспора. Щорічно це свято припадає на 3-4 травня. Часто у день вишиванки люди влаштовують тематичні акції, проте в карантинних реаліях можна лише зустріти перехожих у національному вбранні. Ні, все правильно. День вишиванки для мене дуже значимий день. Всі одягаються, всі фотографуються, всі гуляють у вишиванці, показати свою шану до наших традицій, до Дня вишиванки. Зелена гусінь взяла в облогу Дніпро. Парк Богдана Хмельницького просто кишить личинками, які повзають по деревах та доїдають свіже листя. Гусениці падають людям на голови, їх витрушують за пазух та одягу. Звідки така навала комахи, чим вони загрожують? Анна Вірнігорова продовжить тему. Дерева в парку Богдана Хмельницького в середньому по 15 метрів завишки. Їх від коріння і до крони атакують гусениці-альпинисти. Там же їх мільярди. Під деякими деревами, от як ковер із зелені. Підходиш ближче, бачиш, що це гусениці. Місцеві розповідають навіть про гусеничні дощі. Коли дує вітер, лічинки купами сипляться з дерев перехожим на голови. Так і гуляють вони парком разом з людьми, а під ногами хлюпають і хрумтять. Цього року їх тут бачать вперше. Ну, раніше не було і близько. Спочатку були чорні комахи, їх помічали тут регулярно, потім з'явилися личинки. Тепер у парку цілі галявини лисих дерев, тільки народжене листя з'їдені геть. Ненажерлива гусінь-гурман пригощається лише акацією, ясенем і дубом. На те, щоб об'їсти листя з цілого дерева, їй вистачає лічених годин, потім приймається за наступне. Листя їдять. Є деякі дерева, які вже поїли листя. А некоторые, вот я так поняла, что некоторые им не по вкусу. Фахівці кажуть, це ясеневий пильщик. Він же псевдогусінь. Шкідник відомий, не чіпає лише плодові дерева. Його поява у такій кількості – наслідок теплої зими. Знищити пильщика можна інсектицидами. Страшно те, що у нас в містах відсутня система, во-первых, інтегрованої защиты рослин, тому що інтегрована система включає в себе сроки обробки препаратами, то есть причем везде, хотя бы какими-то методами биологической защиты, препараты типа битоксибактерин, там, боверин, либо еще что-то такого. Есть грибки, есть бактерии, которые этих всех товарищей неплохо убивают, но вопрос в том, что массового производства их у нас не налажено. Парк, напевно, чекають карантинні заходи. Вони тут начебто вже і проводились, свідчать місцеві. Чим вони бризгали? Видимо, щось наколотили і веником дерев'я обработали. Може, це експеримент був? Профільні чиновники у міській раді знати про гусінь не знають, відати не відають. Мовляв, не їхня парафія. Це парк, не наша компетенція. Не чули про нашестя зелених ненажерливих комах і у Держпродспоживслужбі. Проте обіцяли направити у парк відповідного інспектора для з'ясування обставин.
Заявочку вашу поняли, инспектора, наверное, в район все-таки пошлем туда, пускай он проведет обстеживание, посмотрит, что там действительно, потому что я первый раз от вас слышу, что там какой-то... Натомість псевдогусінь вже дісталася вулиці Гулі Корольової в індустріальному районі. Там пильщик обгриз кілька дерев поблизу дитячого садка. Анна Вернігорова, Руслан Герасименко, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Спортивні змагання без глядачів, проведення релігійних свят, відновлення роботи готелів та міського транспорту. Вже з 22 травня в Україні стартує новий етап пом'якшення карантину, утім не для всіх. Детальніше про прийдешнє послаблення карантину – далі. З 22 травня в Україні стартує черговий етап адаптивного карантину. Це означає, що кінцеве рішення, послабляти чи ні, лежить на регіональних комісіях з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Відтак, зміни карантину можуть відбутися не для усіх. Для тих регіонів, де пом'якшення таки дозволяється. З 22 травня дозволяється... проведення спортивних заходів до 50 осіб і без глядачів. Рішення щодо проведення заходів більш масових погоджується з МОЗ. Проведення релігійних заходів. Обмеження – одна людина на 10 квадратних метрів. Перевезення на міському, приміському та внутрішньообласному транспорті. Поки без метро. Діяльність готелів – без ресторанів. Вже з 25 травня заплановано відновлення роботи метрополітену, відвідування закладів дошкільної освіти. За словами міністра охорони здоров'я, етапи пом'якшення адаптивного карантину будуть переглядати щотижня. Щоб їх впровадити, регіон повинен відповідати чітким ознакам. Середня кількість нових хворих на COVID-19 за останні 7 днів має складати менше, ніж 12 осіб на 100 тисяч населення. Завантаженість ліжок, визначених для госпіталізації пацієнтів з підтвердженим COVID-19 у закладах охорони здоров'я, менше 50%. Середня кількість тестування за останні 7 днів більше, ніж 12 на 100 тисяч населення. Наступні етапи послаблення карантинних обмежень заплановані на 22 травня, потім 1, 10 і 21 червня. В разі виникнення спалахів захворювання в певному регіоні, карантинні заходи можуть посилити. Електронний дует «Крапка.кома», як і більшість музикантів, на карантині вже 2 місяці. Немає публічних концертів, але на творчість обмеження не розповсюджуються. В буквальному сенсі – жодні. В ізоляції дівчата записали кілька бітів, про один з них варто розповісти окремо. Він має назву «Карантин біт 8» і присвячений темі протидії гомофобії. Іра Лобанок, яка родом з Дніпра, та полтавчанка Альона Коваленко зараз працюють у Львові, але на прохання 9 каналу охоче розповіли про сенс, який вклали у кольорове відео до цього біту. Цю роботу випустили 17 травня, це був День протидії гомофобії. Ми з проектом досить часто подорожуємо за кордон, ну, принаймні, робили це до карантину і плануємо після. І неважко помітити різницю в ставленні людей до ЛГБТ-спільноти в Європі і в Україні. Але нарешті, особливо за останні кілька років, нас теж почали звертати увагу на цю тему, і люди стають все більш відкритими. Я, наприклад, була минулого року волонтером на Київ Прайд і зустріла там багато чудесних людей, які беруться за таку нелегку справу. Я б навіть сказала, неблагодарну справу, тому що там завжди присутній страх і ризик. Неділю ми створювали візуал для цієї пісні, і якраз я листала стрічку Фейсбук, побачила, що 17 травня – це день боротьби проти гомофобії. І ми вирішили, що найкраще, замість того, щоб писати довгий текст на нашій сторінці, як ми підтримуємо цей рух, зробити відео, тобто використати нашу творчість для підтримки нашої ідеї. Тому ви можете подивитись, що з цього вийшло в наших соцмережах. Кольоровість, різноманітність, в кінці кінців любов. Має побороти ненависть. І це всі матеріали на цю годину. Наступний випуск новин о 18:00 з Оленою Кальяновою. Я ж дякую вам за увагу, бережіть себе і до зустрічі на 9:00.